Штучний інтелект діагностує туберкульоз. Нову методику вперше застосували у 3 областях України. Сучасне обладнання вже встановили у фтізіо пульмонологічних центрах на Львівщині, Сумщині та Прикарпатті. Тільки на Івано-Франківщині за останні 4 роки зафіксували зростання захворюваності на туберкульоз на понад 60%. Як зупинити поширення недуги, розкаже Жанна Дучак. Оце рентген, цифровий рентген знімок пацієнта, хворого на туберкульоз. Є уражені дві легені, людина вже хворіє певний період. Лікар-рентгенолог показує рентгенівський знімок одного з пацієнтів. Каже, такий вигляд має запущена форма туберкульозу через несвоєчасну діагностику. Цей пацієнт є небезпечний соціально, тому що він виділяє туберкульозну паличку. І таких пацієнтів левова частка, каже лікар. Адже на ранніх стадіях туберкульоз себе не виявляє, а симптоми дуже подібні до застуди чи ГРВІ, через що хворі не спішать самі звертати за медичною допомогою. Досить довгий період людину може нічого не турбувати. Може бути кашель, в кого буде, може бути і навіть втрата ваги. Певний період людина може не звернути на це увагу. До 2019 року на Прикарпатті медики відмічали зменшення рівня захворюваності, але нині цифри йдуть стрімко вгору, кажуть фахівці. За минулий рік діагностували майже 500 нових випадків, а за останні 4 роки кількість хворих на туберкульоз в області зросла більше, ніж на 60%. Раніше говорили про те, що вражалися це соціально незахищені верстви населення, то на даний час цей працездатний вік, хворіють і діти, і молодші, і люди молодшого віку. Що спровокувало таке зростання захворюваності? Фахівці називають цілий комплекс факторів. Серед головних – ковід та війна. Враховуючи те, що зараз відбулася така ситуація, що були роки коронавірусної інфекції, потім це все перейшло в... Почалася війна. Це не того, що його було менше, просто не було діагностики, не було профоглядів. Спеціалісти, як фтизіатри, ми передбачаємо пік захворюваності через 2-3 роки. Ми маємо зростання перші 2 роки війни. По всім законам епідеміології це буде спостерігатися на 5-й рік, наприклад. І дітки будуть не виключенням, на жаль. Змінити ситуацію можна, запевняють медики. Головне – вчасно виявляти інфекцію та її локалізувати. Та саме з першим і проблема. Люди рідко проходять профілактичні огляди. Медична система готова до надання планової медичної допомоги, як кадрово, так і технічно. Чим більше людей, наприклад, на протязі короткого періоду часу обстежиться, виявляться, проліпуються, тим менше буде ризик подальшого розвитку і зростання захворюваності. Глибокий вдох і не дихайте, дихайте. Прошу від дошки на декілька секунд відходимо. Достатньо не лише фахівців, але й інноваційного медобладнання. Зокрема, ось такий портативний цифровий рентгенапарат. Його особливість та, що він є портативний, мобільний. Цим апаратом ми можемо зробити пацієнтам, яких не можемо доставити в рентген-кабінет. Це ми робимо і у відділі важким пацієнтам, і в реанімації. Наявні в області інноваційні методи діагностики – молекулярно-генетичні системи, які дають змогу виявляти туберкульоз за 2 години. Ми можемо говорити, що ми практично оновили все обладнання, більшість обладнання. Відбувся прорив в лікуванні туберкульозу, кажуть медики. Застосування новітніх препаратів скорочує час перебування пацієнтів в стаціонарі майже втричі – з 1 року до 2 місяців. Це є значний прогрес у плані лікування фтизіатричних хворих. Якісні, ефективні препарати, більш дієві препарати, які швидше дають ефект. До 20-го року, там останні 10 років, так, ми мали певну кількість пацієнтів з резистентними формами, яких не було чим лікувати. Тобто у них не було надії на вилікування. Тож нині медики спрямували свої зусилля на те, аби мотивувати людей прийти медогляд. Крім того, збільшують і кількість виїздів фахівців-фтизіатрів у села. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».